Двоє людей досі травмовані, чотирирічна дівчинка в реанімації. Загалом шестеро постраждалих внаслідок вибуху гранати в Кам'янець-Подільському напередодні. Сталося все в місцевому кафе на літній терасі. Свідки розповідають, що вибухівку кинув один з відвідувачів. Він просто сидів, випивав, потім кинув гранату під сусідні столики. Багато пилі було і бачу, багато людей збігаються, чую, що кричать діти, кричать, ну багато людей кричать. Цей мужик просто бере, встає, починає собі просто йти. Чоловіка затримали небайдужі. Що цікаво, згідно офіційного звіту поліції, їх на місце викликав черговий ДСНС і повідомлення спочатку було про стрілянину. Затриманому 60 років, він вже був судимий за тяжкі злочини, втім статті в поліції не розголошують. Тим часом лікарі вже прооперували дівчинку, вона постраждала найбільше. Травми середньої ступені важкості, це були рвані рани, переважно кінцівок, це плеча, одне поранення, поранення гомілки, і в дитини це поранення грудної клітки. Проводиться комп'ютерна томографія для того, щоб визначити, чи є взагалі осколок і де він знаходиться. Правоохоронці тим часом розпочали кримінальне провадження за фактом вибуху гранати і травмування дітей. Поки з кваліфікацією остаточно не визначилися, втім, швидше за все, чоловіка звинуватять в незаконному поводженні з вибухівкою та замаху на вбивство кількох людей.